Швидкісний приміський дизель-потяг «Дунайський експрес», що курсує маршрутом Одеса і Ізмаїл-Одеса, перейшов до розряду регіонального потяга. Крім того, квитки на популярний напрямок жителі регіону тепер можуть придбати в чат-боті «Укрзалізниці» у Viber, Telegram, Apple Messages, Facebook Messenger та на офіційному сайті. Прес-служба Одеської залізниці повідомляє, що експрес курсує за наступним графіком. З Одеси відправлення щодня о 19:14, крім середи, а з Ізмаїла щодня о 7:24, крім четверга. Зазначу, що у регіональному потязі збережено всі пільги, передбачені чинним законодавством України під час проїзду у приміському сполученні. Нагадаю, Дунайський експрес набув статус регіонального завдяки підписанню тристороннього меморандуму про співпрацю між Одеською ОДА, Одеською облрадою та Українською залізницею.